У Мукачівській ЦРЛ завершили реконструкцію приймального відділення. Роботи велися в рамках програми «Велике будівництво». В області покращують матеріально-технічне забезпечення медичних закладів. Про це повідомляють в Закарпатській ОДА. Зокрема, в Мукачівській ЦРЛ вже завершена реконструкція першого поверху хірургічного відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Тепер тут нові просторі кабінети. Облаштований спеціальний бокс для заїзду машини екстреної допомоги. Сучасне устаткування, серед якого комп'ютерний томограф, рентген-установка та апарат ультразвукової діагностики.